Волейбольний турнір «Кубок Пригари», який став доброю традицією у Нижньому селищі, вкотре зібрав молодих та перспективних спортсменів для того, аби поборотися за першість області. Я хочу подякувати організаторам цих змагань, цього турніру, що зберігаємо традиції Нижнього селища, волейбольної Хущини, волейбольного Закарпаття. Спасибі всім велике, що приїхали, знайшли можливість і час. Дякую Збройним силам України, що ми маємо можливість сьогодні підтримувати традиції, популяризувати цей вид спорту, маємо можливість розвивати його. Через коронавірус, а вже потім і війну, турнір не проводився. Проте сьогодні волейболісти знову беруть м'яч до рук. Участь у цьогорічних змаганнях взяло 8 команд з усієї області. Наша країна показала незламність, і ми знову відновлюємо рівно через рік всі процеси, які в першу чергу формують культуру здорового способу життя, які інвестують у здоров'я мешканців нашої громади. Тому що досить часто, знаєте, зараз звучить така фраза «не на часі». Багато хто цією фразою зловживає і адаптовує свою бездіяльність під війну. Я не закликаю нікого адаптовуватись, звикати до війни. Я закликаю всіх нас гуртуватися, бути сильним і адаптуватися, жити, ставати сильнішими в умовах таких складних. Тому що, в принципі, даний напрямок – здоров'я, спорт – це ті процеси, які інвестують в цілому у міцність нашої громади, нашого народу і, власне, нашої держави. На заході відзначили дівчат-волейболістів серед команд ДЮСШ. Команда «Хуст Нарцис» села Нанково здобула перше місце в Закарпатській області. За це команду та тренерів було нагороджено грамотами, м'ячами та медалями. Волейбольний клуб «Патріот» у Нижньому селищі, знаєте, да, дорослі, вони презентують вам отакий м'ячик для тренування. Це від них, від наших хлопців, волейболістів старших. Хто капітан команди? Популяризація здорового способу життя, вміння працювати в команді та підігравати здорову конкуренцію задля розвитку у спорті. Такою є основна мета турніру – Кубок Пригари. Завжди сюди з'їжджаються найсильніші команди області, навіть приїжджали команди з Київської ліги, команда Боярки, Бориспіль були постійними учасниками. Ну, зараз така ситуація, що ми не можемо зробити такий масштабний турнір, але для того, щоб не втрачати традиції, вирішили зібрати самих сильніших 8 команд нашої області, запросили. Ціль цього кубку була, перше, вшанувати пам'ять такого відомого і спортсмена, який вніс дуже великий вклад у розвиток волейболу взагалі не тільки в Нижньому селищі, а в нашому регіоні. Турнір є хорошою подією не лише для громади, а для Закарпаття загалом. Я рахую, що це дуже важливо, тому що треба проводити пропаганду здорового способу життя, треба долучати молоді до цього виду спорту своїм прикладом. І знаєте, ми змушені, ми маємо ці традиції продовжувати, допомагати в тому. І дуже приємно, що зібралося так багато команд. Я маю надію, що буде сьогодні хороша гра показана. І нехай переможе найкращий. Цьогоріч захід ніс і благодійну мету. Кошти, які будуть зібрані із внесків з ярмарки, підуть на ремонт техніки для ЗСУ. Долучився до збору і народний депутат України Валерій Лунченко. Кошти, які будуть зібрані на цьому турнірі, вони будуть зібрані для Збройних сил України, для ремонту техніки. У нас сьогодні в нашій територіальній громаді є база, де ремонтується техніка для Збройних сил України. В цьому участь приймає центр комплектації наш. Акція благодійна. Спорт для наших Збройних сил України, для підтримки Збройних сил України. Після запеклого протистояння перше місце здобула команда «Патріот» з Нижнього селища. Друге місце – ОДЮСШ місто Ужгород. Для наших захисників сума збору склала понад 100 000 гривень.